А вода так тоненька-тоненька. Я хотіла постирати, ну, тірку зробити. Тобто водичка тоненька текла. 22 жовтня. Через аварійне відключення електропостачання, викликане російським терором, на деяких вулицях та мікрорайонах Кривого Рогу зникла і вода в кранах містян. Поки насосні станції переключали на генератори, рішенням військової адміністрації, зокрема для мешканців Східного, оперативно організували підвіз питної води. Люди кажуть, невеликі запаси життєдайної рідини вдома є, але ж наскільки затягнеться відсутність води, ніхто не знає. Тож зайвою вона не буде. Да, питьової... Наверное, баклажки 3 стоит. Ну, неизвестно, насколько ж отключили ее. На перший Східний прибула цистерна з водою ємністю 8 кубів. Таку ж відправили і на другий Східний, як додаткову з Даманського. Бо там спеціалісти швидко підняли насосну станцію на генераторах. Організували водовозку Кривбас водоканалу ємністю на 2 куби і на третій Східний. Усюди кожен з місцевих міг набирати воду у необмеженій кількості. Усі бутилки є, баклажки. Рішили набрати, ми ж не знаємо наскільки, як довго не буде її, правильно? Так що, спасіба всім за нашу заботу, за нас. Ми раді, що ця питєва вода хорошенька, так що... Вимушене відключення світла та води на мікрорайонах Східний 1, 2 та 3 є наслідком важкої ситуації в енергосистемі країни через терористичні удари російських ракет по критичній інфраструктурі. Вже надвечір електро- та водопостачання до осель криворіжців в цій частині міста відновили. У разі повторення подібних форс-мажорних ситуацій автоцистерни з водою приїздитимуть в ті райони Кривого Рогу, де в цьому буде нагальна потреба. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.